Вітаю вас, вітаю, мої рідненькі, моя рідна гірська громада. Ситуація продовжує бути складною, війна триває. Сьогодні вже 28 березня. Всі населені пункти громади зазнають обстрілів. Гинуть люди, є поранені, руйнуються будівлі цивільні, будинки, руйнується інфраструктура. Ворог лупить без розбору. Хаотично наносить обстріли, удари, але все більше і більш по цивільному населенню. В основному по цивільному населенню. Сьогодні було направлено в громаду гуманітарну допомогу, завтрашнього дня вона вже буде у всіх населених пунктах. Евакуація також сьогодні відбулася, близько 10 осіб виїхало. Кожного дня будемо намагатися вивозити людей, вивозити з населених пунктів, з гірського централізовано евакуювати. Тримайтесь, мої рідненькі, тримайтеся. Перемога за нами. Тримайтесь, допомагайте друг другу, будемо разом всі, і разом переможемо, і разом будемо жити та відновлювати все. Тримайтесь, мої дорогенькі.